Зміни щодо статусу Криму так і не внесли до Конституції України цього року. Це одна з невдач року, що минає. Так вважає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Йдеться про створення національно-територіальної автономії. І хоча робоча група підготувала необхідні зміни і є підтримка президента, досі не скликана Конституційна комісія, і це питання не розглянуто парламентом. Мустафа Джемілєв сподівається, що депутати все ж встигнуть до нових президентських виборів навесні наступного року проголосувати за ці зміни в першому читанні. Водночас головним досягненням року Мустафа Джемілєв назвав Об'єднавчий собор православних церков і рішення Вселенського патріархату дати Україні Томос. Это огромная помощь не только этническим украинцам и православным христианам, но в том числе и нам, мусульманам. Это всем гражданам Украины, независимо их национальности и религиозной принадлежности. И я думаю, что после оккупации Крыма самый большой удар, который нанесла Украина агрессору, это приобретение Томоса. Теперь действительно уже с полным основанием можно повторить слова Лермонтова: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ».